Ситуацію щодо свободи слова в Україні сьогодні обговорювали у посольстві Сполучених Штатів. Там журналісти низки телеканалів зустрілися з американськими дипломатами. Розмова тривала майже годину. Медійники передали представникам дипустанови інформацію про утиски ЗМІ, зокрема і про спроби Нацради з питань телебачення анулювати ліцензії телеканалів News One та 112 Україна. Більш широко цю ситуацію розкрили для наших американських партнерів, співробітників політичної частини посольства Сполучених Штатів. Звертаємося до посольств і представництв міжнародних організацій, до посольств європейських країн, Сполучених Штатів з закликом відреагувати на ситуацію зі свободою слова в Україні, тому що ми вважаємо, що бажання тиснути на телеканали, відкликати або забороняти видавати їм ліцензії – це прямий тиск на свободу слова і на демократію.